законними шляхами, збираючи докази вчинення в цих злочинах, ми зрозуміли, що ці особи готуються ще до скоєння низки тяжких злочинів. Як і в випадку з вже скоєним убивством, вони дуже ретельно готувалися, вони вивчали шляхи пересування потерпілого, де і як він паркує свій автомобіль, слідкували за ним, слідкували за членами його сім'ї, взагалі-то його намагалися вкрасти для отримання викупу і отримання грошей, скажімо так, корисливий мотив був. І коли потерпілий почав чинити опір, його застрелили. Також вони продовжували слідкувати за сім'єю потерпілого, вивчали їх, продовжували вивчати спосіб життя, продовжували вивчати маршрути пересування, все ж таки намагалися заволодіти грошима. Потерпілий, я нагадаю, займався ювелірним бізнесом. В ході розслідування злочину, як я вже сказав, було встановлено те, що вони приготувалися і серйозно готувалися до вчинення нового злочину. Фактично вони намагалися скоїти напад на сім'ю потерпілого під час так званих 40 днів, коли вони будуть знаходитися на кладовищі біля могили. І в суботу працівниками карного розшуку поліції Києва за підтримки спецпідрозділу КОРД було затримано злочинців, коли вони вже під'їжджали до кладовища, поміняли номери, використовували фальшиві на своєму автомобілі і намагалися вчинити цей злочин. В них було вилучено в автомобілі гранату. Скоріше за все, вони її використовували, змогли б використати, щоб скоїти ще один замах на навмисне вбивство або фактично навмисне вбивство. Було проведено низку обшуків, подальша робота вже проводилась, як я вже сказав, і працівниками карного розшуку, слідства поліції Києва, департамент карного розшуку Національної поліції і за підтримки процесуальних керівників прокуратури міста Києва. На обшуках було вилучено 6 гранат, 2 пістолета, пістолета ПМ, близько 1000 набоїв і вибухівка, динаміт. Злочинцям вже було пред'явлено підозри в приготуванні до скоєння навмисного вбивства. Також їм трьом пред'явлено підозри по скоєнню вбивства ювеліра 5 березня. Ще підозри по знайденим познайденій зброї і вибухівці. В теперішній час проходять судові засідання по обранню запобіжного заходу. Слідчі за узгодженням з процесуальними керівниками подали подання про тримання під вартою, безальтернативне тримання під вартою. Всі троє – це громадяни України, двом по 49 років, одному 45 років. Один вже раніше судимий, був знайомий потерпілого. Така історія, як я вже сказав, напередодні дня карного розшуку, професійного празднику, блискавично спрацювали наші працівники, з чим я їх вітаю з цим розкриття. І також хочу, користуючись нагодою, привітати всіх працівників карного розшуку України з професійним святом, побажати успіхів, яскравих затримань, розкриття злочинів і плідної роботи на благо нашої батьківщини. Отже, Андрій Крищенко і про свято, і про розкриття злочинів, зокрема про затримання трьох українців, які причетні до вбивства 5 березня в Києві власника ювелірного заводу Сергія Кисельова. Ну, я так розумію, що ці троє готували інші протиправні дії, і зараз їм обирають запобіжні заходи.